Конструктив. Натка! Покажи, яка має бути конструктив. Попробуй таку жінку образити. Попробуй її застав щось робити. Або Ганюта, вклонись людям. Подивіться на її конструкцію. Вона тільки виходила заміж і сказала чоловіку: Серега, як будеш заглядати в чужу пазуху, запам'ятай, на очі гіпс не накладають. Ось така має бути молодиця, яка вміє за себе постояти, яка вміє керувати дома, в селі, в районі і по всій Україні. Мої баби рулять! Цілий день ти присів, закрутив відро вишені кабачки. Коло четверть людей три кота, вода палка грудей красота. Коло хата і дворок в чистоті, хто богиня на сонце вночі. Росте кар'єра до гори і цибуля, а хто би що не говорив, а баби рулять. Thank you.